Фестивалю ще не відкрили, а експонат уже вкрали. Зі столичної Софійської площі зникла одна з писанок. Про це повідомили організатори. На яйці була зображена такса. Поцепили його просто посеред білого дня, утім до поліції поки що не зверталися. Кажуть, сподіваються, експонат повернуть. Охрана в нас є, працює, але тільки багато людей, що, напевно, така думка, що її було просто легко винести, тому що вона стала ближче до забору. І це була писанка наших художниців Вікторії Михайлуця. Там була зображена її собака, так, це була дуже гарна писанка, ми будемо сподіватися, що її повернуть. Писанки у центрі Києва до Великоднього фестивалю почали встановлювати з п'ятниці. Яйця завишки майже метр цього року розписали 585 художників з усієї України. Біля Софійського та Михайлівського золотоверхового соборів представлені як традиційні, так і авторські роботи. Відкриття мало відбутись напередодні, але через дощ його перенесли на понеділок. Помилуватися писанками можна буде до 23 квітня.